у різні пори року в одному приміщенні жителі міста мають змогу побачити у виставковому залі міського палацу культури і мистецтв. Там відкрилась персональна виставка Леоніда Ященка. Це 11-та персональна виставка художника. Представлені роботи періоду 2013-2017 року. Експонуються понад 60 картин, виконані олією, акрилом та суміщеними техніками. В наше тяжелое сейчас время мне все-таки хочется пронести для людей частичку какого-то тепла, хорошего настроения, тем более после такой тяжелой зимы. Если это кому-то поднимет настроение, то, конечно, я буду очень рад, что моя работа была не впустую и не зря. Оскільки митець має інженерну освіту, то переважна більшість картин – архітектурні споруди Миколаєва. Проте є портрети та натюрморти. Художник проявив себе як оригінальний, цікавий чоловік. Огромне трудолюбие, необычный подход. Я считаю, что здесь есть очень хорошие находки в технике письма. У своїх роботах художник намагається поєднати абстракцію та реальність. Саме тому його роботи здаються такими незвичними. Я із задоволенням ходжу в цю залу, дивлюсь картини. Сьогодні я здивувалась, дійсно, щось особливе для нашого Миколаєва сталося, бо ми насправді бачимо особливі роботи, ми бачимо особистість. Митець розповів, що зараз працює над створенням ще більш незвичайних технік. Для всіх поціновувачів мистецтва виставка експонуватиметься у міському палаці культури і мистецтв до 24 лютого. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.